Багато чоловіків, як і Олександр, вважають, що борода не потребує ніякого особливого догляду. Та агент краси Аня знає усі помилки бороданів і розкаже, як усього за декілька хвилин правильного догляду борода може кардинально змінити імідж чоловіка. Аня Мельник – одна з перших жінок-барберів України. Обожнює голити чоловіків небезпечною бритвою. У вас є борода, ви її вже довгий час носите? 3 місяці. Зараз я вам розкажу, як доглядати за бородою для того, щоб борода була гарна, пишна, м'яка, пахнюча. Щоб зробити бороду ідеальною, вам знадобиться грібінець, шампунь для бороди, спеціальна олія та паста для бороди. Сьогодні я навчу вас використовувати всі ці засоби в домашніх умовах. Перший етап – миємо бороду шампунем для бороди. Його можна замінити і звичайним, але тоді волосся не буде таким м'яким. Бороду треба сушити згори донизу. І бачите, вона така пушиста, трошки така в різні боки. Спочатку ми нанесемо олію. Олія для бороди пом'якшує волосся. Буває класична без аромату та ароматизована. Остання стане незамінною для чоловіків, які палять або працюють у місцях з високою концентрацією запахів. Наносимо на руку не більше 2-3 капель. Для вашої бороди треба 2. Раз, 2. Угу. Розтираємо в руці. Отак. І наносимо всюди вжину. Втираємо так, проти росту волосся повтирати. Отак, прямо всередину. На середню довжину бороди беремо не більше 2 крапель олії, а на довгу – не більше 4. Зайва кількість олії може надати надмірного блиску, що й залишатиме сліди на комірцях одягу. Слідуючий момент – це паста. Наносимо так само практично, як олію. Беремо на палець, отак от. Розтираємо до того стану, коли вже на руках не видно пасти. Вкласти неслухняне волосся, яке стирчить у різні боки, допоможе паста для бороди. Як і олію, її можна обрати з ароматом або без. Дуже так легенько, знаєте, як щось вимальовувати, якусь фігуру. Ніколи. Це все легко дуже. Да, на самом деле так і є, просто я ніколи всерйоз к этому не относился. Помил шампунь там вместе с головой, как говорится, расчесал, в принципе, и все. Подстриг где-то там, подбрил, и на этом все процедуры мои заканчивались. Такий ранковий ритуал з бородою повинен бути. Я буду красивий і шукатися. 5 хвилин щоранку, і ваша борода матиме неперевершений вигляд.